Слава Ісусу Христу! Слава! Ваше Високопресвященство, дорогі отче, пане ректоре, всечесні отці, дорогі професори, викладачі, студенти, працівники цього університету, шановні гості сьогоднішнього свята. Знаєте, ми так довго всі сиділи онлайн. Часи пандемії, пізніше почалася війна, яка теж трошки розпорошила усіх нас в тих драматичних обставинах. Тому так важливо нам мати нагоду, можливість для живого спілкування. Щоб побути трошки разом, один одного покріпити на дусі, підтримати. Навіть, знаєте, просто один одному в очі поглянути і посміхнутися. Я сподіваюся, що та сьогоднішня наша зустріч, вона справді буде такою неформальною зустрічю. Для того, щоб ми, переживши її, вийшли трошки кращими, ніж ми зайшли сюди. Знаєте, колись в совєтських часах приїжджали різні лектори, знаєте, пропагандисти. Після одної такої лекції йдуть, знаєте, дві дівчини, і одна каже до другої: слухай, а про що він говорив? А та каже: непонятно, но бодріт. Я би не хотів, щоб то така була сьогоднішня зустріч, знаєте. Я би хотів, щоб ми з вами справді разом могли над чимось поміркувати, можливо, щось для себе усвідомити. А найважливіше, щоб ми справді утвердилися у тій нашій незламній волі іти далі в тій борні за свободу, за вільну, незалежну Україну. Бо це є найбільший наш спільний скарб, який ми сьогодні маємо, який подарував нам Господь Бог. Той Господь, який розвалив ту тюрму народів Совєтського Союзу, дав нам шанс. Але ми тим шансом мусимо скористати і сьогодні, на жаль, мусимо його боронити над ціною свого власного життя. Ось, тому я би хотів, щоб в такому десь, знаєте, ключі ця наша розмова відбулася. І щоб теж, спілкуючись, ми пам'ятали, що за те, що ми зараз можемо мати цю зустріч, хтось платить своїм життям. Знаєте, можливо, кожна частина України по-своєму переживає війну, по-своєму усвідомлює, що означає те жахливе слово. Київ став першим епіцентром головного удару російського окупанта вже майже рік тому. І ми всі, які там, знаєте, пережили ті обставини, відчуття, трагедію міста, яке попало в напівоточення міста під прямими обстрілами, ми того ніколи не забудемо. Ми з того часу всі стали дуже інакші. Дуже інакші. Але те, що сьогодні так очевидно нам усім стає, що ми є народом не тільки страстотерпцем, але ми є теж народом героїв і переможців. І Господь Бог подарує нам цю перемогу. Бо ми бачимо, що Росія вже програла, тільки ми ще не перемогли. Ось ми перебуваємо в тому такому, знаєте, перехідному часі. І тому сьогодні, маючи цю зустріч, пам'ятаємо за тих, хто там під бомбами, під ракетами, боронить нашу батьківщину. І справді, нехай вони завжди будуть в наших думках на першому місці, в нашій молитві. На першому місці. Я хочу вас привітати з вашим ювілеєм. Я так, знаєте, довідався, що саме минулого року ви святкували перше чверть століття цього навчального закладу. Ми трошки продовжимо цей ювілейний рік. Бо я думаю, що минулого року було нам не до ювілеїв. Але я думаю, що то якийсь є теж Божий задум. Тому що цього року ми відзначаємо 1125-ліття давнього Галича.
Ну і 25-ліття університету короля Данила з тим славним ювілеєм, знаєте, столиці цього короля є дуже глибоко інтимно пов'язані. Тому дозвольте вас щиро привітати з вашим ювілеєм і з ювілеєм нашого давнього Галича. Маючи нагоду трошки поспілкуватися з паном ректором, я розпитувався, а скільки у вас є студентів? Скільки у вас є спеціальностей? Ну, я так почув, що майже 4 тисячі студентів і 18 різних спеціальностей, різних видів людського знання, людського досвіду, який плекає цей університет. Але повстав цей університет із, так розумію, юриспруденції, з правничого відділу, який є таким, я би сказав, одним з найстарших, так, факультетів. І ідучи до вас, роздумуючи, що сьогодні означає закон в Україні, законодавство, маючи між нами наших законотворців, народних депутатів, які займаються законотворчістю у Верховній Раді, переживаючи той досвід війни, я би хотів сьогодні просто пригадати ту давну класичну мудрість щодо права, яку часто любив повторювати святий папа Іван Павло ІІ. Він каже так: там, де не діє сила закону, там тоді діє закон сильного. І властиво, таким, я би сказав, ідеологічним підґрунтям цієї війни є те, що хтось хоче зламати силу закону, силу права, чи то права громадянина, чи то міжнародного права, і хоче нав'язати усім сліпу, безглузду, брутальну силу того, закон того, хто має силу. Ми бачимо, що сьогодні діється на окупованих територіях. Велика частина наших вірних сьогодні є там. Мабуть, всі добре усвідомлюєте, що Українська греко-католицька церква не є Галицькою церквою, при всій повазі до Галича і Галичини. Ми не можемо не думати про наших вірних на окупованому Запоріжжі, Луганщині, в Донеччині, в Криму, на окупованій Херсонщині. Бо там є наші люди, знаєте, які чекають. Там караються в російських тюрмах наші священники. Можливо, ви чули про історію наших мужніх редемптористів в Бердянську, яких катують, вибиваючи зізнання у тих злочинах військових, які, очевидно, вони не чинили, не мали жодної причетності. Суто сталінські методи підкинути комусь зброю, а потім вибивати зізнання, що ти майже організатор партизанського руху. І, на жаль, такого типу атаки на них – це є чергова спроба нового судилища над нашою церквою. І ми вже вкотре зверталися і звертаємося до різних міжнародних інституцій, до дипломатів різних країн, особисто до Святішого Отця Папи Франциска, щоб тих наших отців врятувати. Але ось уже майже п'ятий місяць, і поки що ми нічого не можемо зробити. Бо брутальний закон сильного, який там діє. І ті люди чекають на свободу, чекають на звільнення. Тому верховенство права – це є така підстава будь-якого цивілізованого правового суспільства. Але ми знаємо, що справедливий закон, державний закон, має свої джерела.
Я думаю, кожен, хто вивчає юриспруденцію, він знає, що завжди є окремий розділ будь-якої підставової юридичної науки, який говорить про джерела права, правда? Ось ми знаємо, що джерелом закону і цивільного, державного, і церковного є так зване природнє право. А це природнє право полягає на тому, що Господь Бог сотворив людину, дав їй розум і свобідну волю. Ми є всі носіями раціональної, розумної людської природи. І той розум здатний відкривати закони, які в тій природі є закладені, і у законодавстві, законотворчості їх відтворювати. І таким чином творити при помочі цього права середовище, в якому би людина, відповідно до своїх природних потреб, здібностей, могла жити. На жаль, ми як народ так довго були безправними, що ми навіть не відчуваємо часом цінності права. У нас сьогодні правовий нігілізм, знаєте, є великою бідою нашого суспільства. І ось джерела нашого права, і церковного, морального, канонічного, і цивільного, і щось, що є спільним фундаментом для спільної праці, для добра нашого народу. Католицька мораль каже, що коли якийсь державний закон суперечить природньому законові, він тоді не є закон, то є беззаконня. І не зобов'язує у совісті християнина. Тому Всеукраїнська Рада Церков так пильно слідкує за законодавчими ініціативами у Верховній Раді. І часом ми висловлюємо свою оцінку тих чи інших актів, бо ми хочемо, щоб наш парламент видавав якісні закони. Бо той закон, який потребує дуже багато пояснень і поправок, знаєте, не є досконалим. Я теж почув одну дуже цікаву таку новину від пана ректора, що у вашому навчальному закладі ви вчитеся європейського права. Бо сьогодні ми кажемо, Україна хоче бути частиною Європейського Союзу. А що це означає? Це не просто увійти в якийсь простір добробуту, знаєте, якихось споживацьких стандартів, чи ще якийсь міжнародний союз. Ні. Означає увійти у певне правове поле, яке має свою динаміку, свої правила. І ви, наші юристи майбутні, ви маєте знати це правове поле. Більше того, всі реформи, які сьогодні хоче робити наша влада, якраз полягають в тому, щоб ми мінялися в напрямку оцього головного нашого стремління, тих євроінтеграційних правил. А це означає, що теж буде дуже делікатний діалог між цим правом чи різними видами закону, які базуються на інших джерелах, і природнім законом. Бо окрім закону природнього, сьогоднішня сучасна юриспруденція знає інші джерела права. Ми знаємо ідею про суспільний договір. Тобто добрим є те, до чого ми договорилися. Знаєте, а ви собі уявіть, якщо повстане якась така держава, де її еліти договоряться, що українців нема. Українського народу не існує. Скажіть мені, чи той закон буде справжнім, справедливим? Ніколи. Українці в такому правовому полі не будуть ніколи жити. Ми все будемо носіями революційних змін, трансформацій того несправедливого закону. Тому між нами є дуже цікава співпраця між церковним інтелектуальним середовищем і нашими законотворцями, законодавцями якраз в ім'я творення культури життя.
як про це говорив Папа Іван Павло II, щоб ми разом будували таку державу, якій би ви, молоді люди, хотіли жити. Ми сьогодні кажемо, гаслом, яке веде нас до перемоги України, є гасло «Вірю у Збройні Сили України». Але для того, щоб цю перемогу, яку ми здобудемо, втримати, ми мусимо собі сказати «Вірю в українську сім'ю», українську родину. Тому що якщо сьогодні молоді дівчата і хлопці не будуть мати відваги в Україні закладати сім'ю і тут народжувати своїх дітей, для кого ми воюємо? Ім'я чого ми тоді здобуваємо свою свободу? Тобто перед нами стоять дуже потужні виклики щодо того, якою ми хочемо бачити Україну після перемоги. І такі інтелектуальні центри, як цей університет, під світлом нашого короля Данила, тих два слова не просто поєднані в цій назві, мають бути певним вектором пошуку відповідей на це запитання. Я дякую за можливість цієї зустрічі. Сподіваюся, що я не затягнув вам часу. Я дуже буду радий, якщо зможу відповісти на ваші запитання. А усім вам бажаю успіхів. Щоб усі ви були успішними людьми. А тоді успішною буде наша вільна, незалежна Україна.